Мій тато народився на Україні. Я би дуже хотіла вам допомогти. Я з вами піду. Did you just order lunch for us? Because I'll have what she's having, dressing on the side. I'll go. Ти не чекай довго. Вони слідкують за тобою, вони чіпляються за любу надію на краще. Так, розумію. Але це прекрасно. Як твоє ім'я? Дора. Дора? А мої руки змерзли. Твої такі теплі. Hello? Люди казали мені, що я знайду тут гарну американську жінку. Дуже, дуже приємно, дуже дякую. Чудові квіти. Твоя родина з України? З України. Вони тебе гарно навчили. А де вони зараз? Моя мама померла, коли мені було 10 років, як ми переїхали до Америки. І мого тата заарештували комуністи. Це гадюки. Він зник. Вони усіх нас заборонили. Я бачу, що ти знайшла собі нову родину. Вона дуже подібна на те. Воно нагадує мені когось. Напевно, хотіла б мати сестру чи брата. Забирай двох. Двох? Я не розумію. Take two, not charge. Oh, no, thank you. On the house. Take two. Вони всі чудові, я би у всіх взяла. But thank you, I already have a son. Чи сподобалось сьогодні? Мені також. Це тобі. Це мені? Ну що, на щастя? Так. Може, поїдемо додому. Чекай, Дора, чекай. Oh, God, I'm so sick of lying. Спочатку ми повинні дещо зробити. Agent Branca. Flying Burke, agent. Куди зі мною? Thank you so much for doing this. I hope you did not have to wait too long. And I hope your visit in our town was a nice one. The girl is a beautiful girl. She will be safe in our hands now. Добрий вечір. Може, поїдемо додому. It is okay, Agent Branca. No, we will take the girl now. It's okay. Ходімо. Agent. Wait. Where is she? Wait. Where is she going? Wait. Слухай, швидко. Agent Branca. Скоро. Where is she going?